Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 40 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на YouTube-канал телеканала АТР. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И подписывайтесь на наш сайт atr.ua и Patreon. Вот сейчас вы видите ссылку на ваших экранах. По этой ссылке вы можете пройти на сайт Patreon телеканала АТР, выбрать уровень поддержки. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это поможет нам продолжать работу на информационном фронте. Я рада представити гостя нашої студії Василь Лаптійчук, керівник дослідницького центру Інституту Росії, політолог. Вітаю вас, пане Василю. Добрый вечер. Давайте начнем наш эфир со следующего информационного сообщения. Во время визита в США для участия в Генеральной Ассамблее ООН президент Украины Владимир Зеленский консолидирует международную поддержку для противодействия российской агрессии. Красной нитью участия президента там и переговоров на всех уровнях будет тема оккупированного Крыма. Об этом сообщил министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба. Вот его цитата. Це дуже принципово. По-перше, ми успішно запустили Кримську платформу. По-друге, Крим є питанням номер 1 для нашої держави та дипломатії. Буде непроста розмова з генеральним секретарем ООН на цю тему, адже ми хочемо бачити більшу залученість ООН до питань Криму. Президент їде до Нью-Йорка з чіткою метою – консолідувати ще більшу підтримку світу для України. Це стосується питань протидії російської агресії, залучення інвестицій до України, боротьби з пандемією COVID-19. Пане Василю, очевидно, что на 76-й сессии Генеральной Ассамблеи ООН Зеленский будет говорить про Крым, про оккупацию Крыма и непременно будет говорить о недавних репрессиях в оккупированном Крыму, в особенности после Крымской платформы. Но в какие конкретные действия это может вылиться? Чего мы можем ожидать от этого выступления? Чого можна очікувати від його виступу? Я вважаю, майже нічого уже. Чому вже? Уже. На жаль, лише перший із уже третього, включно з виконуючим обов'язки чином, президент під час війни спробує поставити на ООН, на Генеральній Асамблеї ООН те питання, яке треба було поставити ще весною 2014 року. Це обов'язок усіх членів ООН, які дотримуються статуту ООН, виконати вимоги 7-го розділу так званого безпекового статуту ООН по міжнародній ізоляції агресора. Агресія визначена однією з резолюцій ООН, тобто ознаки агресії визначені однією з резолюцій ООН ще в 1974 році. Щоб далеко не ходити, усі ці ознаки вони повторені у статті 1 Закону України про оборону. Це захоплення портів, суден, засилка найманців, обстріл з власної території, захід регулярних військ, анексія території. Тобто, якби навіть росіяни сказали, що ніяких портів вони не захоплювали, ніяких суден не блокували, ніяких найманців тут немає, росіяни задокументували агресію змінами до власної конституції, незаконно анексувавши Крим. Тобто, уже 2014 року Росія як агресор, і якби на це була воля насамперед керівництва України, в першу чергу, в другу чергу членів ООН, мала бути ізольована аж до припинення радіозв'язку за вимогами статуту ООН. Чому цього не сталося, ми зараз можемо говорити, що було недостатньо волі політичної у керівництва України, яке чомусь цього не зробило. Очевидно, і тоді були проблеми з тією ж Німеччиною, чи з десятками сателітів, типу Венесуела, КНДР, із десятками сателітів російських. Але якби це питання почало ставитися в жорсткій формі, з вимогами, якби тоді було відповідно до вимог статті 4 Закону про оборону,
оголошено воєнний стан, якби було розірвано і припинено будь-які дипломатичні зносини з агресором аж до перемов про умови деокупації, компенсації за цю окупацію і так далі. Якби таке рішення було прийнято керівництвом України вчасно, тобто виконуючи імперативні вимоги статті 4 і інших статей Закону про оборону, то і Генеральна асамблея ООН поставилася б до цього збройного конфлікту, як визначаються такі речі міжнародним правом, адекватніше. Оскільки, як пояснював тоді виконуючий обов'язки президента Турчинов, у нього на руках висіли посли Франції і Німеччини, то він не міг виконувати обов'язки, передбачені Конституцією і оборонним законодавством України. Як це вписується якби в правову політику держави чи у функціональні обов'язки урядовців, їх зобов'язані виконувати свої обов'язки, я не можу пояснити. А сейчас уже поздно? Гадаю, це ніколи не пізно, але, знаєте, ця тема, вона вже багатьом набридла. Росіяни, оскільки вони все ж таки раптово анексували Крим, у них були трошки інші плани, далекосяжніші, да? То вони не підготували достатньо міжнародних своїх союзників, потенційних союзників, для того, щоб вони не реагували жорстко. Вони створили безліч позицій. Бачите, Північний потік-2, наприклад. Да? Вони створили безліч позицій, за якими тепер багато країн є більш залежними від Російської Федерації. Це з одного боку. Хоча з іншого боку, незадоволення постійними агресивними діями Російської Федерації, от, зокрема, на сході України, постійні вбивства. З іншого боку, вони мобілізують інші держави, які, наприклад, от об'єдналися у Кримській платформі. Хоча, я думаю, 46, там, здається, було членів цієї платформи. Це далеко не повний перелік держав, які готові стати на бік України. Просто Україна при цьому повинна проявляти хоча б правослухняність, хоча б виконувати вимоги міжнародного і національного права в області оборони, в області забезпечення територіальної цілісності. Все ці Женевські, Гаазькі конвенції, ще після Першої світової війни, вони кров'ю виписані. Це міжнародне гуманітарне право. Гаазькі конвенції передбачають умови ведення бойових дій, Женевські, як бути з мирним населенням під цього. Тобто все це вже є в законах, все це передбачено від статуту ООН до закону України про оборону. Чому українське керівництво уже третє поспіль і чому міжнародне співтовариство в особі Генеральної асамблеї ООН навіть не припинило членство агресора в Раді безпеки ООН, я не знаю в який спосіб, полиция Нью-Йорка могла просто не пропустити членів Росії на голосування. А вот, кстати, интересно, есть действительно механизм лишения России права вето в Совете Безопасности? Немає. Переможці після Другої світової війни отак от проголосували і створили. І всі резолюції, які обов'язкові до виконання, резолюції Генеральної асамблеї, затверджуються Радою безпеки, де будь-яка із сторін, будь-який один член може накласти право вето. Як таких прав, знаєте, Росія врахувала досвід 40-го року, коли її за напад на Фінляндію викинули із Ліги, Росія, Радянський Союз. Радянський Союз викинули з Ліги націй. Ліга націй – це була попередня ООН, скажімо так. Її викинули за напад на Фінляндію, вони врахували цей досвід, оскільки вони не збиралися не бути агресивними, тому статут ООН, в тому числі за допомогою Радянського Союзу, був виписаний таким чином, що її не можна викинути. З іншого боку, я ж кажу, варто поліцейським Нью-Йорка не пропустити на засідання Ради безпеки ООН членів російської делегації з будь-яких причин. Знаєте, росіяни ж вигадують багато причин різних гібридних. От з будь-яких гібридних причин їх можна було б затримати. І Рада безпеки ООН могла б проголосувати за будь-яке рішення без участі Російської Федерації. Хоча, звичайно, у них є певні союзники, це і Китайська Народна Республіка, у деяких питаннях, можливо, навіть обіжена теперішнім англосоюзом між Британією, США і Австралією, так, вони там далекосяжні плани. І Франція могла б зараз в піку підтримати десь там Росію, хоча я не думаю, що це вони аж наскільки хотіли забруднитися. Таким чином, як не дивно, але особа, яка далека від політики, яка просто випадково потрапила у вищий політичний менеджмент України, перша збирається ставити питання в ООН, хоч і з великим запізненням, але про факт агресії, про факт анексії Криму, незаконної анексії, про факт окупації територій. Але при цьому, знову ж таки, не виконуючи закону про оборону його імперативних норм. Ніякі рішення
РНБО, як це вони прописали в регламенті про РНБО, не потрібні. Є імперативна норма закону. Верховний головнокомандувач вносить на розгляд парламенту введення воєнного стану. Все. Ніякої РНБО там немає в цьому законі. Закон України про оборону. А что бы сейчас введение военного положения изменило? Зараз уже нічого. Зараз уже нічого. Це якби ми збиралися, знаєте, шляхом величезних жертв звільняти Донбас із невідомими наслідками війни з ядерною державою, яка б за одну ніч приєднала б до себе ці території і воювала б уже з нами, як, ну, дивіться, бюджет, військовий бюджет на 21 рік Російської Федерації 40 мільярдів на Міністерство оборони, плюс 25 мільярдів, як ми вважаємо, приховані витрати на різні приватні військові організації, які в Африці, в Азії ведуть війни, на підкуп, на диверсійну діяльність, на будь-що. Тобто у них біля 60 мільярдів тільки на оборону, у нас 6. І у них із 40 мільярдів 2/3 йде на оновлення зброї, на осучаснення зброї. У нас тільки 800 тисяч йде на осучаснення зброї. Решта всього бюджету йде просто на утримання, на харчування, на одяг, там, на проживання особового складу Збройних сил. Ми, звичайно, слабші. Тому нам потрібні союзники. Але якщо ти потенційний лузер, якщо ти відмовляєшся виконувати не лише національне, а й міжнародне право, якщо ти сідаєш за стіл переговорів з агресором, то кому такий союзник потрібен? А скажите, вот кого сегодня Украина может назвать своим стопроцентным союзником? Ну, умовно, 100% союзником може бути, звичайно, Литва. У нас дивовижно цікаве і велике спільне минуле, коли ми були в складі спільно Великого князівства Литовського, де 80% всього населення були українці. Тобто це фактично була якби велика Україна спільно з Литвою і теперішньою Білорусією. І періодично частиною Польщі. Тобто фактично якась генетика, якась історична аура висить над цією територією. Тобто наші потенційні союзники – Польща і Литва. Це перші, найперші. Чому? Тому що, дивіться, на сьогодні Україна збільшила свою не лише територію, не лише стратегічні підступи до Європи. Вона збільшила на 15, включно з білорусами. Там уже питання вирішено. Білоруські збройні сили є частиною російських сил, фактично. І Росія збільшила уже чисельність населення, включно з Україною, на 15 мільйонів. 10 Білорусь, 5 Україна. Поки що. Так? Якщо Російська Федерація, умовно кажучи, може, хай навіть із застосуванням ядерної зброї, захоплює Україну, вона збільшує свою кількість населення на 40 мільйонів. Вона підходить до польського кордону вже, так? Вона підходить до інших кордонів, до словацького, до угорського, ще ближче. І вона має у своєму ресурсі можливість ще мобілізації, ще з 500 000 армії, або і 1 мільйон, не менше, за рахунок українців. Як би це в них вийшло, я не знаю. Але історично воно було так. Щоразу, коли Росія захоплювала Україну, більшість українців йшли служити в російську армію. І вони це чудово пам'ятають. Вони чудово пам'ятають, як боротися з українськими дисидентами, з українською опозицією. Тому вони розраховують, що після того, як вони проковтнуть Білорусь, проковтнуть Україну, тоді вони можуть рухатися далі, до Литви, до Польщі. І я думаю, що і в Литві, і в Польщі це розуміють. Які б не були погані, чи добрі, чи взагалі ніякі українці, але вони будуть зараз на службі миру або європейського, або російського. Одне з двох. Тому, звичайно, у нас потенційні союзники – це фактично найближчі наші країни з Заходу. Тому що вони повинні розуміти, що у разі, якщо Росія ще на 40 мільйонів збільшить своє населення, хай там 10 мільйонів втече, хай на 30 мільйонів, якщо вона отримає весь військово-промисловий комплекс України, якщо вона отримає нові українські порти і виходи на кордони з західними країнами, тоді вона буде з ними вже розмовляти по-іншому. Вони будуть наступні. Тому що в перспективі це і ослаблення НАТО, і створення так званих європейських корпусів Збройних сил, які Франція, до речі, вже неодноразово сама ініціює на противагу НАТО. За цим можуть стояти російські ідеї. Не виключно, що це російська ідея, яка через французів весь час мусується, що навіщо нам НАТО, давайте створимо власні збройні сили, які, звичайно, що не підуть воювати з Росією за Україну без підтримки Сполучених Штатів.
і Британії, яка теж вийшла з Євросоюзу, ядерна держава. Тобто нам потрібні, звичайно, що союзники скрізь, і нам потрібна зовнішня політика активна, оборонна політика активна. Досі у нас, бачите, зовнішньої політики не було. І як не дивно, я повторюся, людина випадкова, просто хлопець з вулиці, який прийшов, у верховний менеджмент, став раптом з актора верховним головнокомандуючим, от саме в його діях вперше фактично проявляються ознаки активної зовнішньої політики. Зокрема, не будемо багато прикладів наводити, оця Кримська платформа, яка привела Росію в бешенство. Тобто спроба організації, спроба союзу країн, спроба створення навіть, можливо, міжнародної організації або постійно діючої міжнародного форуму, який може, використовуючи передбачені статутом обов'язки членів ООН, уже в межах ООН, як Кримська платформа може починати кроки на ізоляцію агресора. Російська Федерація живе за рахунок 50% бюджету нафта, 25% газ, 10% сировина, 3-5% продажа зброї, і там ще всяка дрібниця. Тобто, у разі, наприклад, ембарго на продажу Росією нафти і газу, Російська Федерація протягом, можна посперечатися, 2, 3 чи 4 років припиняє існування внаслідок неможливості економічного проживання. Починаються повстання в регіонах, і так далі. Я предлагаю подключить к нашему эфиру Олега Белоколоса, директора Департаменту міжнародних відносин Майдан закордонних справ. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас. Салям алейкум. Алло. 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 Алло, я вас чую. Да, чуєте? Доброго вечора. Добрый. Да, пане Олеже, как вы считаете, Крымская платформа, инаугурационный... Алло. Да. Да, да. Крымская платформа, инаугурационный саммит, который прошел 23 августа, на ваш взгляд, отыграет ли свою роль в направлении деоккупации Крыма? Розумієте, все і грає свою роль, але все має грати по своїх нотах. Звичайно, одна лише Кримська платформа навряд чи може наблизити цю нашу мету. Це один лише з інструментів, які має використовувати Україна. Але все ж таки, це, на мій погляд, доволі замало, для того, щоб серйозно говорити про можливість досягнення такої нашої стратегічної мети. Угу. Многие аналитики говорят о том, что представительство той или иной страны на саммите Крымской платформы было очень показательной, и говорят о том, что на фоне того, что Европа поляризируется, а мы видели, многие европейские страны на саммите Крымской платформы были представлены на уровне Министерства иностранных дел или послов, а страны Литвы, Латвии, Эстонии, Польши были представлены на уровне президентском, то есть на самом высшем. Как вы думаете, может ли это стать триггером, что будет создана какая-то новая коалиция стран новой Европы, которая могла бы, в принципе, возглавить Украина? Розумієте, тут про те, що там хтось щось може очолювати, я би дуже обережно до цього ставився. Для цього треба мати насамперед потужні ресурси. Наскільки я розумію, в нас їх немає. Ці країни, те, що ви назвали, вони країни-члени НАТО, а вони члени свого клубу, підпорядковуються відповідним правилам. Але знову ж таки, я можу погодитися з вами в тому, що це країни Балтії, Польща, це дійсно наші найближчі і сусіди, і прибічники, які дуже чітко розуміють, звідки йде загроза, в цьому спільному баченні загроз. На цій платформі, дійсно, можливо будувати, знову ж таки, якусь політику, але
як дипломат колишній, я все ж таки би уникав таких от гучних назв, як там міжнародна коаліція, щось очолити. Для цього треба багато дуже працювати, треба мати дійсно союзницькі відносини. У нас це питання, чи яким чином розмито, але союзники – це є чітке визначення в міжнародному праві, що таке союзники. Це відповідні юридично зобов'язуючі угоди. На жаль, Україна досі не має з жодною країною таких угод. Я би над цим скинув би туди всі наявні ресурси для того, щоб встановити хоча б з нашими регіонами, з країнами нашого регіону, такого плану відносини, які б, скажімо так, від партнерських би наближались до союзницьких. Я би, скажімо так, сказав. А щодо того, хто на якому рівні був представлений, звичайно, це індикатор. Є і індикатор, як по тому, хто як голосує в Організації Об'єднаних Націй. Але знову ж таки, я би не перебільшував роль міжнародних організацій, зокрема ООН, яка стрімко втрачає свою ефективність і вагу на міжнародній арені. Ми це бачимо що майже щодня. Ми маємо розуміти, що жодні заяви, звернення, резолюції Генеральної асамблеї ООН нам не допоможе. Тобто тут потрібні, окрім дипломатичних інструментів, ще інші інструменти економічні, військові, які, скажімо так, засвідчать насамперед і вагу України збільшить на міжнародній арені, тому що ніхто не хоче брати в союзники країну, скажімо так, яка має певні вразливі місця. Я би, скажімо так, висловився. Да. Но если мы говорим о союзниках Украины, это какие страны потенциально, с которыми мы бы могли составить вот те договора, о которых вы говорите? Знову ж таки, я хочу повторити, у нас союзників наразі немає. У нас є країни-партнери, які допомагають нам у відстоюванні, скажімо так, у протидії російській агресії. Це насамперед, звичайно, Сполучені Штати я б назвав, це Велика Британія, це Канада, це Туреччина, це Польща, це країни Балтії. Є країни, які наші, скажімо так, симпатики, які підтримують в організаціях різних, в тому числі ООН, питання територіальної цілісності. Але ж є багато країн, які просто утримуються. Так що, як на мене, треба все ж таки наші скромні ресурси скерувати туди, де ми можемо, скажімо так, оці партнерські наші відносини розвинути їх до союзницьких. І знову ж таки, не сприймати, наприклад, те, що ми маємо з якоюсь країною сьогодні добрі відносини, що це нам гарантовано на довгий час. Змінюється покоління виборців. Ми бачимо, що покоління політиків, які пам'ятали післявоєнну розбудову Європи за допомогою Сполучених Штатів, вже відійшло. Іде нове покоління, нові політики приходять, і з цими політиками треба заходити спільну мову, і не лише з політиками, тому що сьогодні дипломатія дуже відрізняється від тої дипломатії, яка була в 19 сторіччі, коли джентльмени за келихом бренді або шампанського вирішували питання світової політики. А сьогодні дипломатія – це більш широка діяльність, в тому числі засоби масової інформації, соцмережі, неурядові організації, експертні форуми. Якраз кримська платформа, як один з механізмів цього, вона може спрацювати, як постійно діючий форум, на якому обговорюється весь спектр кримської проблематики.
Дякую вам дуже, пане Олеже. Чохсагон, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Олег Балаколис, директор департаменту міжнародних відносин Майдан закордонних справ, був з нами на прямому зв'язку. Я предлагаю перейти к следующей не менее важной теме. Вы знаете, что последние 3 дня в России проходили выборы в Госдуму, которые они незаконно провели также на территории временно оккупированного Крыма. И перед выборами массово паспортизировали граждан Украины на территории ОРДЛО и привлекли их также к выборам в Государственную Думу. На ваш взгляд, почему для России было так важно участие жителей ОРДЛО на этих выборах? Ну, я дозвольте закінчу попередню тему однією фразою. Так. У 2011 році між Туреччиною і Азербайджаном був підписаний договор про взаємну допомогу і оборону, який майже дорівнює 5 статті статуту ООН. Ніхто не заперечує ні Литві, ні Польщі, ні Сполученим Штатам сьогодні підписати з Україною відповідний договір. І це мало б завершитись тим, чим завершилась операція звільнення Нагірного Карабаху від вірменських військ за допомогою договору, який було підписано між Туреччиною. Це про що говорив наш колега, що правильно, є юридичне зобов'язання. Просто Україна сьогодні не наскільки симпатична з точки зору судової системи, з точки зору влади, тої, якою вона є, для того, щоб підписувати аж наскільки серйозні договори. Тобто ви думаєте, Америка могла би стати для нас Турцією, для Азербайджану? Якби Україна хоча б 7 років тому розпочала дії такі, які б розпочав би Ізраїль у разі нападу на нього, у нас вже було б півсвіту більше союзників. Якби Україна розпочала таку саму боротьбу з арабським світом, з агресивним арабським світом, який веде Мосад. Не тільки Мосад, а і Збройні сили Ізраїлю. Тобто, якби ми були отаким собі Ізраїлем у центрі чи з краю Європи, у нас вже півсвіту і більше було б союзниками. Причем военными. Ну, кстати, об этом начали говорить. Вот недавно Дмитрий Кулеба сказал, что Украине нужно по аналогии Израиля создавать военный. Про це говорили вже і 7 років тому от, на телебаченні, наприклад, так? Але ніхто до цього не дослухався. Ну, я перепрошую до вашого... Да, возвращаясь к моему вопросу. Навіщо це було Росії? Ну, біля 600 паспортизованих в ОРДЛО, із них проголосувало лише 50 тисяч. Причому їх там ледь не насильницько везли. Від тих 3,5 мільйонів це десь біля 5%. Тобто, насправді, мешканці ОРДЛО не виявили палкого бажання голосувати за кандидатів у Державну Думу Російської Федерації. Російській Федерації це було потрібно як підтвердження. Ну, зрештою, це не просто було потрібно. Цього вимагає російське законодавство. До речі, у Львові також голосували громадяни Російської Федерації. У Одеському генеральному консульстві також голосувала російська. Просто це не окуповані території, і це відбувається з дозволу України. На окупованих територіях це відбувалося без дозволу України, тому буде абсолютно природним визнання Верховної Ради взагалі нелегітимності виборів до... Це реально? Реально. На сьогодні реально. Сьогодні є така політична воля? Я гадаю, що як не дивно, навіть з уваги на, певну, перепрошую, комічність цієї влади, цього парламенту, на його незрілість політичну, от саме тому, або всупереч всьому законам природи, це перший парламент, який може реалізувати саме так, тобто не визнати вибори у нижню палату, так звану российского парламенту у нижнюю, у Державну Думу. А что это будет означать для Украины, для России? Какие это может быть иметь последствия? Це жодних наслідків не буде, тому що ми перебуваємо у фактичному стані війни, і незалежно від того, визнаємо ми щось, чи вони в нас, чи це вже жодного значення не має. Але для форми, для підтвердження... Політичне. Так. Це крок до розриву будь-яких міжнародних, дипломатичних, інших відносин, якого вимагає міжнародне право, і який треба було здійснити ще весною 2014 року. А если предположим, что Европейский парламент не признает эти результаты выборов, как, впрочем, было прописано в докладе, опубликованном еще неделю? Європейський парламент завтра може визнати, уявімо собі, за великі гроші те, що Крим належить Російській Федерації. Це не повинно впливати на оборонну безпекову політику України. Це лише повинно напружити і змусити Україну ще активніше боротися за свою територію. Європейський парламент є нашим умовним союзником, де безліч людей можуть за гроші Росії прийняти будь-яке рішення. Там серйозне проросійське лобі? Воно може бути. Сьогодні Європейський Союз платить Росії скажені гроші. У Росії профіцит
десятки мільярдів доларів тільки на енергоносіях. Ви подивіться, газ уже, зараз по 800 уже з гаком сидять знову. У російський бюджет закладено 43, зараз, здається, долара за барель. Він продається по 70 чимось. Це і так воно було б їм вигідно. Тобто Росія має сотні мільярдів на підкуп політиків і всього Європарламенту разом взятого, якби в цьому була велика потреба. Може хтось і не продасться, знаєте, може хтось і не продається, але більшість європейців, на жаль, цінують своє приватне життя, ті пільги, які вони, чи привілеї, які вони собі мріють на пенсію, більше, ніж кордони десь там в Україні, між цими рускоязичними, де вони там пройдуть. Тому Росія працює, у них сотні людей у кожному посольстві, співробітники російської розвідки, у кожного з яких стоїть задача. Вивчення, підкуп. Розумієте? Тому вони в цьому напрямку працюють. Наскільки успішно? Є успіхи певні. Чоловік 5 у Крим приїхало, бачите. Це ж не безплатно. Як міжнародні спостерігачі за виборами. І це дасть підстави для російських ЗМІ показати їх крупним планом. Один з них там дівчинку цілує, французький там дідусь, пам'ятник так звано звільненої, ми, мабуть, бачили цю історію. Серб там якийсь приїхав. Тобто небагато продається, але я думаю, це питання часу. Якби Росія не була така прижимиста, Европейский Союз платить... А как мы можем уже сейчас этому противодействовать, чтобы в дальнейшем не потерять наших союзников? Насамперед повернутися, в рамки міжнародного і національного права. Те, з чого ми почали. Бо розумієте, із державою, яка веде неправовий спосіб життя, дуже важко мати справу. Сьогодні, знаєте, ми проголосували за вступ в ЄС, завтра ми проголосуємо за вступ у Євразес, просто переплутавши назву. Тобто мають справу і довіряють, і підписують оборонні угоди з державами, де традиційно існує не тільки демократія, а й розум. Тобто де є певна традиція. У Британії нема конституції, але вони, знаєте, вони живуть значно правильніше з точки зору права, ніж українці, які ту конституцію... Пам'ятаєте конфлікт між Ющенко і Тимошенко? Один був президентом, другий прем'єр-міністром. І як вони виконували конституцію. Я вам зараз приклад наведу, як з такою країною можна мати справу. У конституції передбачено, що президент підписує акти Кабінету міністрів. І оскільки в них там була особиста неприязнь, то, видно, Ющенку порадили, що підписує, це не означає зобов'язаний. А хочеш підписуй, хочеш не підписуй. Розумієте, який конфлікт? Тобто з державами, де дві вищі посадові особи в державі трактують Конституцію отаким чином, що я можу і не підписувати, бо я не зобов'язаний. Там же не написано, що я зобов'язаний, а написано, що я підписую. Я не буду підписувати. Тобто і Дебаришевський суд може завтра скасувати вступ Украины в НАТО, с такой державою дуже важко мати справу. Что бы сегодня вернуло или восстановило это доверие? Повернення України у рамки міжнародного права. І дуже гарна нагода зараз є у Зеленського. Я думаю, що воєнний стан по-любому треба ввести у прикордонних регіонах, тому що там реально відбувається війна. Хоча б закон про оборону він так і передбачає на всій території або її частинах. Тобто повернутися до виконання імперативних норм українського законодавства в області оборони і змусити якимось чином країни-члени НАТО, принаймні уже членів Кримської платформи, розпочати консультації з приводу вимог статуту ООН скерованих, направлених на міжнародну ізоляцію країни-агресора. І хай Німеччина тоді себе оголошує як союзник Російської Федерації. Це вже не вперше було в історії. Нехай. І це буде вже зрозуміло, що вона є союзник. Так і зараз Северний поток, пожалуйста. Він ще не запрацював, знаєте, німці... А є вероятність, що він не заработає, по-вашому? Я думаю, знаєте, ще коли вони перший метр проклали, мій був прогноз, що він запрацює. Тому що росіяни куплять. Просто це питання просто грошей. Питання грошей. Питання грошей і часу. Якщо росіяни працюють у цьому напрямку і виділяють дурні гроші, як для нашого розуміння, то це означає, що воно рано чи пізно запрацює. Рано чи пізно вони підберуть продажного чиновника. Рано чи пізно вони створять країні якісь проблеми, а потім, в тому числі в енергосекторі, а потім пообіцяють їх виправити. У них активна політика, у нас реактивна. Ми лише реагуємо. І Європа лише реагує на російську ініціативу. Тому вони сильні. Тому вони захоплюють території і не збираються їх віддавати. Немає політики міжнародної, крім пасивної. Санкції – це пасив. Це пасив, зрештою. Міжнародна ізоляція – це актив.
От якби Україна спробувала активізувати, але знаєте, це питання кадрів, це питання політичної волі. Но ведь санкции тоже имеют, разные санкции имеют различный эффект, разве нет? Ну, Если звичайно. мы говорим о персональных санкциях, которые сегодня введены в отношении России, да, к сожалению, они неэффективны настолько, насколько бы нам хотелось. Да. Но если мы говорим о секторальных или о том, что вы говорили выше в виде введения полного эмбарго на нефть, это тоже санкции, но они более эффективны. Вони не тільки ефективні, вони убивчі для Російської Федерації. Це єдиний спосіб змусити її хоч чимось поступитися. Це оголосити дійсно торгівельне ембарго. В першу чергу на нафту, ну і потім вже якось на газ. Хай це, бачите, якби про це говорили з самого початку, у нас було 7 років на це, на пошук альтернативи. Чому? Одна з причин, або головна причина війни в Сирії – це не допустити газ із Катара у Європу. І там будуть точитися воєнні дії, там будуть тримати Асада як союзника, щоб не допустити альтернативи газу в Росію. Росіяни працюють, вони активні. Ми лише реагуємо поки що на їхні. І от та ж Кримська платформа, я кажу, це те, що я, при всій критичності до теперішньої цієї команди, при всій критичності в українській зовнішній політиці з'явилися якісь ознаки активності, що дуже, звичайно, от як видно в Росії, страшенно їх приводить, в бешенство, да. Тому що досі ми лише реагували. Вони планували, вони писали, що з нами робити, а ми лише реагували, сідали за стіл переговорів, погоджувались, підписували, а тоді зволікали з підписанням і з виконанням. Це ще й так, знаєте, нам пощастило, що до нас санкції не застосували, оскільки Порошенко свого часу він не просто підписав цей комплекс Мінських угод виконання, він ще й побіг на Раду безпеки ООН, і вони свою резолюцію затвердили це, схвалили. Розумієте, воно нібито не має обов'язкової сили на думку деяких правових експертів. Але це була резолюція ООН. Ми мали б виконувати те, що Росія теж не виконує, бо пункт 1 припинення вогню, вона його не виконує. Да? Але це треба було додуматися. Фактично створена юридична передумова застосування санкцій проти України за невиконання Мінських угод. Теоретично. Дякую вам дуже. Чохсаглунс, дякуємо за цікаву бесіду. Василь Лептійчук, керівник дослідницького центру Інституту Росії, політолог, был гостем нашей студии. Я, к сожалению, вынуждена с вами попрощаться, но вы оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Буквально через 5 минут эфир продолжает информационная программа «Заман» на крымско-татарском языке. А далее в этой студии вас поприветствует в программе «Прайм Мацарский» мой коллега Юрий Мацарский. Не пропустите. Кошкинч.